Це податковий терор, те, що вчора проголосувала фракція «Слуги Зеленського» разом із своїми партнерами по олігархічній коаліції, групами Коломойського-Вірєвського. Для українських селян, для українських всіх громадян підвищення податків, зверніть увагу, вчора знизили податки, для кого? Для Косюка, щоб група «Довіра» проголосувала за цей закон. Ще до цього знизили податки для Вірєвського, який контролює ту саму групу, тобто олігархам. Зеленський розказує, що бореться з олігархами. Тільки реальність полягає у тому, що Зеленський з олігархами Коломойський, Вірєвський створив гру у парламенті коаліцію. І реальність полягає у тому, що олігархам податки знижують, а не збільшують. А податки збільшують для простих українських громадян. Бабуся, яка на городі цибулину виростить і продасть, новий податок 20% повинна платити. Мінімальне податкове навантаження на власників земельних ділянок. Не має значення, що ти заробив на тій земельній ділянці. У тебе є земельна ділянка, в рік заплати від 5 до 10 тисяч гривень. Хто в селі буде платити такі гроші? Для чого це робиться? Щоб люди віддали задарма землю, щоб відмовились від землі. І тоді її загребуть або орендарям віддадуть, або як нічийну заберуть і так далі. Тобто це податковий терор. Вони як комуністи, як ВКПБ, грабили селян, забирали зерно, щоб люди з голоду пухли. Зараз вони поприймали закони, які дають податкові необмежені повноваження, ходити по хатах, описувати майно, звіряти твої доходи і витрати, і в випадку, як вважає податкова недостовірності інформації, яку подали громадяни, накладення штрафів, вилучення майна і так далі. Кожен український громадянин повинен буде подавати декларацію. А якщо ти не подав декларацію чи подав її з помилками, значить тюрма. Питання, де взяти людям бухгалтерів, щоб заповнювати ті декларації? Коли Зеленський і його парламентська більшість вводять нові податки, для начала хай самі податки заплатять із тих грошей, які вони в офшори мільярди повиводили, там ховають гроші. Українці повинні платити податки, а вони виводять в офшори, податки не платять. Тому наша вимога, щоб вони вернули з офшорів гроші, заплатили всі податки.